Московський міський суд залишив під арештом четверту групу українських моряків, таким чином залишив без змін рішення суду першої інстанції. Про це новинам на Суспільному повідомив координатор адвокатів моряків Микола Полозов. Защита заявила нашу позицию, прежде всего, что существует приказ Международного трибунала ООН по морскому праву, что его необходимо выполнить, моряков освободить. Но на суд это не произвело сильного впечатления, поэтому все происходило по сценарию, как это было и в пятницу. Соответственно, все жалобы адвокатов оставлены без удовлетворения. Оставление Лефортовского районного суда без изменений. Нагадаю, 16 серпня той же московський суд залишив під арештом ще 11 полонених українських моряків, 3 українські військові кораблі. Російські силовики захопили торік 25 листопада в районі Керченської протоки. В полоні опинилися 24 моряки. Звинувачують їх у незаконному перетині кордону. У травні Міжнародний трибунал ООН з морського права наказав полонених українців звільнити, а кораблі повернути Україні. Росія вимогу проігнорувала.